Рік, що минає, був непростим та складно спрогнозованим. Він коригував наші плани та ставив нас перед викликами, але і надавав нам нові можливості. Ми дотримувались необхідних обмежень, проте безмежно вірили в свої сили та рухались далі. Цей святковий вечір ми всі чекаємо на диво. Зичу всім, щоб наші сподівання справдились, а прийдешній рік приносив наше життя тільки позитивний досвід. Зустрічаю 2021 рік зі світлими надіями та добрими справами. Від щирого серця вітаю вас з новорічними святами, з Новим роком та Різдвом Христом!